Как вы думаете, вот на что рассчитывают люди в окружении президента Зеленского, которые таким образом думают, что если Зеленский встретится с Путиным, да, он может решить какие-то вопросы? Вот действительно, на что рассчитывает окружение Зеленского? Це теза 2015 року. Вона звучить так. Ви своє зробіть, Росія не зробить, і тоді весь світ побачить, що Росія винувата. Я ще раз скажу, що б Росія не була, щоб вона не робила, в неї динамік сильніший. І це видно з нашої розмови сьогоднішньої. Насправді, винувата Москва, але вся відповідальність покладається на Київ. Звідси, просто зустріч Зеленського і Путіна – це вже виграш Путіна. Чомусь цього не розуміють ні в Офісі Президента, ні в Міністерстві закордонних справ, ні міністр президента. Просто зустрітися з Путіним – це вже для всього світу буде перемога Путіна. Чому? Бо він дозволив собі казати, ось і це ще зробіть, і це зробіть. Хочете Вишинського? Давайте Вишинського, Цемаха, знову давайте Цемаха. Тепер ви підписали формулу Штайнмаєра, тепер давайте ще і оце зробіть, і це буде без кінця. В результаті, як тільки сіли за стіл, уже всі бачать, що Путін переможець. Чому? Тому що є складова цієї війни. Це інформаційні потоки, де домінує Росія. Що треба протиставити цьому? Цьому треба протиставити власну позицію, власну стратегію, власне розуміння. Ми будемо діяти отак, отак, отак. І нав'язувати його. Бо просто домагатися зустрічі без змісту – це означає програвати на старті. А у команды Зеленского разве нет что предложить на этой встрече, в случае, если она, конечно же, состоится? Ну, з того, що мені відомо з закритих зустрічей, а не того, що звучить якби публічно, є варіант А – це сідати і в дискусії перемагати. Апріорі можу сказати, це програшний варіант. Тому що все закінчиться тим, що Путін скаже: «Я Донбасу не продам». Бо ця фраза Пєскова, ми не можемо переконати їх покинути лінію фронту, вона вже означає, що Путін готовий сказати: «Я це Донбасу не продам». Це перше. Друге, як тільки сядуть за стіл, то уже після того, коли Україна схвалила так звану формулу Штайнмаєра, вона визнала, що Росія не є учасником конфлікту. І тому він уже наперед буде змушувати Зеленського сідати за стіл переговорів з представниками Луганська і Донецька. Як зреагує на це Зеленський? Ви ж схвалили формулу в Мінську. Тобто, очевидно, що є помилкова стартова позиція. Тепер, чому так ситуацію транслює Міністерство закордонних справ? Зверніть увагу на фразу Пристайка про те, що це без кінця не може продовжуватися. Це означає, що відведено певний час, після якого буде заявлено: все, стіна. Це ще гірша помилка, тому що треба розуміти, що цим словом буде проведена стіна не тільки по відношенню до окупованого Донбасу і анексованого Криму. Це означає, що Україна і її влада визнає те, що це вже не її територія. Це неприпустимі заяви.